Чому я тут? А через дефіцит наступних речей. Дефіцит відповідної зброї. Другий дефіцит – це дефіцит часу. У нас сьогодні були дуже важливі діалоги про енергетику і про енергетичну безпеку. Ми пройшли зиму без світла. Часу немає, і ми дуже хочемо, щоб ми вирішили ці питання. Я дуже хочу, щоб нам вийшло зробити сумісні проекти. Вони дуже-дуже важливі. І тому що в Європі не відчувався так дефіцит електроенергії, він відчувався тільки ціною. Це ніщо, повірте мені. Коли немає електрики, коли в лікарнях відключаються відповідна техніка, і люди просто вмирають через те, що їх не можна оперувати. І коли немає, наприклад, електрики, то у вас немає води просто. Насосні станції не працюють, нічого не працює. У вас просто немає питної води. І люди п'ють технічну воду. І я просто хочу сказати, що такі виклики можуть бути навіть там, куди не прилітають ракети. Так може бути. Тому що атак дуже багато. У нас були потужні кібератаки різного характеру, не тільки ракетні, на нашу атомну енергетику. І це дуже важливо. Ми сьогодні можемо працювати з атомною генерацією, ми можемо ділитися досвідом. Я вважаю, що це важливо. І на це питання... І я хочу вам сказати, треба дуже багато часу, щоб зрозуміти, що війна, викликана Росією, викликала абсолютно не випадковий дефіцит всіх тих речей, про які я говорю. Навмисно, це не результат війни, є помилковий. Це я потрішки зараз перейду до другого питання чи другої частини. Це помилково. І я вважаю, що помиляються деякі представники вашої влади. Помиляються. Або, я можу сказати, я не згоден. Не війна викликає енергетичний дефіцит, харчовий дефіцит. Ні. Це брехня. Причому тут війна? Людина ставить завдання для того, щоб, наприклад, блокування Чорного моря. Безпека в Чорному морі – один з аспектів, про який ми повинні тут говорити. Для чого людина блокує Чорне море? Для чого? Він не спроможний захопити нашу Одесу. Ми підбили велику кількість російського флоту. Вони не спроможні висадитись в Одесі. Не спроможні. Вони це чітко знають. Тобто блокують для чого? Це не частина війни. Це частина їх операції викликати дефіцит продуктів в світі, зробити штучний голод, я підкреслюю, штучний, тому що у нас в Україні були мільйони тонн продукції, яку ми хотіли віддавати безкоштовно просто людям Африки, Азії, просто тому що, що ти з ним будеш робити, якщо ти не можеш його вивезти, ти хочеш віддати, це не про бізнес, це було про просто допомогти людям. І допомогти нашим фермерам, тому що фермери готові були безкоштовно віддавати харчову продукцію. Чому безкоштовно? Тому що вони повинні віддати, тоді вони будуть бачити, що в наступному році, що зараз знов посівна, наступному році буде врожай, і він буде потрібен іншим державам. А якщо ти не можеш вивезти, де все це зберігати? Де зберігати цю продукцію, якщо все у вас забита продукцію, яку ти не можеш вивезти через блокування Чорного моря? Що зробив далі Путін, коли він заблокував Чорне море? Він вивозив свою продукцію, він втратив конкуренцію, він підняв ціни. Тобто не війна викликала дефіцит і голод, а рішення прогнозовано, спровоковано і розроблено Росією. І так само з електрикою. Я хочу, щоб всі подивились на дуже важливий момент. Ми
маючи профіцит електроенергії по дешевій ціні, підключились до мереж Європейського Союзу навіть у час війни. Вони захопили Запорізьку атомну станцію, 6 блоків, це третина нашої генерації атомної, третина. Вони захопили 30%, що зробили? Відключили. Відключили, щоб виник знов дефіцит в Україні. Давайте добре забудемо про Україну, у нас війна. Не тільки. Ми припинили давати Європі дешеву електрику, яку ми розпочали давати. Що це було? Це не війна, це одна людина викликала. Ось вам друга криза. І таких криз, їх дуже багато. І тому, коли ви запитуєте, чому так розділено, ну тому що суспільство обирає собі лідерів. Лідери із суспільства. Лідери не мають права розділяти суспільство. Особливо в часи викликів. Це не про політику. Це просто про... Це жах. Це брехня. Це просто безпринципність. Не можна. Багато викликів. Ковід був викликом. І після ковіду війна на території України. Багато викликів. І тому, коли, зрозумійте, один з лідерів або одна, є різні держави, каже, що треба допомагати, а інший лідер, який має вплив на 20%, 15%, 30%, неважливо, має доступ до медіа, каже, що не потрібно, люди дивляться. Один раз дивляться, думають, інший раз починають прислуховуватися, а коли їм щоденно в новинах говорять про це, вони починають це вірити. Це і є глобальна, до речі, проблема населення Російської Федерації. Вони вирішили не аналізувати нічого, а повірити в всю дезінформацію. І ці 30 років цієї дезінформації призвели до того, що вони просто вірять в режим фашизму. Ось що відбулося. Аналізувати наш мозок дає нам можливість аналізувати, не всім вірити, аналізувати. Ну і якщо бути дуже прагматичним, давайте чесно. Поки війна в Україні, війна на іншу територію не піде. Ну це ж факт. Ну якщо деякі лідери дуже прагматичні, то хоча б з цієї точки зору треба підключити твій мозок. І це зрозуміло, що поки українці воюють, так допомагай їм. Бо інакше є вірогідність, що війна прийде до тебе. І не треба гадати, що буде у тебе. Подивись на Україну.